сили зараз говорити маєш? Ні, ну, понятно, тяжело уровень Шахтера сравнить. Тяжело, как бы... Понятно, что мы от обороны играли. И жалко, что пропустили первый гол именно со стандарта с угловой. Чому не вдавалися ті фірмові контратаки? В первом таймі много раз обрізались, хоча предпосилки були хороші, і как-то, не знаю, обрізки пішли, і ми не могли. Вроді і виходимо, в той же час сразу обрізаємося і давали Шахтеру такий шанс, ну, как бы сразу проводити встречний контратак. Я бачив в інстаграмі, завантажив, що готуєшся до Шахтаря особливою книжкою, але щось сьогодні не пішло, да? Та ні, нічого, впереді дуже важливі ігри, как бы, треба брати очки з такими, як наступна гра з Карпатами, так що ми будемо настраїтися і давати цим бой. Ну, наскільки засмутилося, що перервали суху серію? Ні, ну, звісно, розстроєні, ребята, ну, це не трагедія, не катастрофа. Тобто нам, я ж говорю, важливо брати з такими постійниками соперниками. Дивіться, на завершення, не футбольне запитання. Мейвезер чи Макгрегор? Майвезер, понятно. Чего? Потому что он лучше.